13 на годиннику, час новин на Суспільному. Вітаю вас в студії Еріка Авдєєва. Станом на 9.20 сьогодні, 25 травня, на Херсонщині лабораторно підтверджено 177 випадків інфікування коронавірусом COVID-19. З них 146 одужань, 2 випадки летальні. За останню добу нових випадків інфікування не зафіксовано. Загалом в Україні зафіксовано 21 245 інфікувань COVID-19. З них 7234 людини одужали, 623 людини померли. За останню добу виявили 259 нових випадків інфікування. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Від сьогодні у Херсоні відновили роботу дошкільні навчальні заклади. Це стало можливим в рамках другого етапу послаблення карантину. Відкритися садки могли за умови дотримання певних вимог, прописаних у постанові головного санітарного лікаря України. Про це кореспондентам Суспільного розказала перша заступниця начальника міського управління освіти Олена Кулик. У нашому місті взагалі 71 заклад дошкільної освіти комунальної власності, і ще в 10 навчально-виховних комплексах створені дошкільні підрозділи. На сьогоднішній день відновили свою роботу з присутністю дітей 65 дитячих садочків і 8 дошкільних підрозділів навчально-виховних комплексів. 7.30 на подвір'ї Херсонського ясел-садка номер 5 дітей зустрічають вихователі, медична сестра та директорка. Батьків до закладу не пускають. В них запитують про стан здоров'я дітей. До садка приймають тільки здорових, без найменших ознак респіраторних захворювань, говорить директорка. Усі діти та працівники закладу проходять обов'язковий температурний скринінг. Спеціально для батьків продовжує керівниця, розробили пам'ятку, в якій прописані всі умови прийому дітей до садка. Її надіслали перед першим робочим днем. Зокрема, там йдеться про те, що на територію закладу батьки мають проходити у масках. Групи підготовлені, біля кожної групи свої є входи-виходи, біля входів-виходів стоїть обов'язково столик, точно так же, як і біля центрального входу, на якому є антисептик, на якому є стікери «Зупинись, продезінфікуй руки», правила дезінфікування. І ми ще придбали урни, контейнери із кришками для того, щоб там збирати використані засоби індивідуального захисту. Ми провели генеральне прибирання всіх групових приміщень з обов'язковим дезінфікуванням. Ми прибрали килими, ми прибрали м'які іграшки, як це вимагає постанова головного санітарного лікаря. Ми переформатували приміщення меблі в приміщенні таким чином, щоб забезпечити дітям соціальну дистанцію. Проблеми з дотриманням соціальної дистанції, каже Любов Тимошевська, не буде. У закладі 269 дітей. Сьогодні, за опитуванням батьків, планували привезти 57 вихованців. А загалом під час карантину налаштовані відвідувати садок 70 дітей. Внесли певні корективи у розклад занять. За словами директорки, тепер більше часу діти проводитимуть на вулиці. Цей час помічник вихователя буде провітрювати приміщення групове, дезінфікувати його через кожні 2 години. Ми внесли корективи, звичайно, до розкладу занять, тому що зараз не можна проводити такі сенсорні заняття, оскільки там не можна дотримуватися індивідуальних заходів по відношенню до дитини. Ми винесли за межі малювання і ліплення. Ми внесли також корективи до режиму дня до кожної групи, до кожної вікової групи, вказавши маршрут виходу, а також повернення дітей з прогулянки, для того, щоб забезпечити адаптивний режим і щоб не було скупчення, щоб була відповідна соціальна дистанція. Наталя Удовченко привела сина, говорить, на відкриття садка чекали з того дня, як його закрили на карантин. Звичайно, що переживаємо, ми ж не можемо до кінця бути впевнені, що все вже пройшло, але якби життя диктує свої умови, тому приходиться. Сина привела Юлія Кузьменко. Жінка каже, дотримались усіх вимог, аби знову відвідувати садок. Дуже чекали цього дня, не відвідували самого карантину, коли розпочався.
Але дуже тяжко вдома, тому що дитина не соціалізована, їй дуже сумно одному, хочеться гратися постійно, тому дуже гарно, що відкрився садочок. Ми завжди міряємо тепер температуру постійно, кожного ранку. Звичайно, всіх форм гігієни, які повинні бути, дотримуються. І змінний одяг, який повинен бути в дитячому садочку і на вулиці, ми теж все це зробили. Тому я вважаю, що це безпечно. Заборонені у використанні багаторазові рушники, тому тут перейшли на паперові. Директорка запевняє, що усі працівники закладу протягом дня перебуватимуть у масках. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський дитячий садок номер 65. За списком тут 235 дітей. Сьогодні прийшли 84. Наші кореспонденти бачили, як дотримуються карантинних заходів у закладі. Анна Тон готує сюжет до ефіру, а зараз про це коротко. Ми знаходимося в першій молодшій групі, це наші самі маленькі діти від 2 до 3 років. І якщо раніше до карантину вони сиділи, у нас були столи в вигляді ромашок, по 3-4 дитини, то зараз ми роз'єднили їх, вони сидять кожен окремо. В цій групі 26 дітей по списку, сьогодні у нас в наявності 10 дітей. На цю годину в мене все. Більше дізнавайтесь у наступних випусках новин. Бажаю вам вдалого дня і побачимось вже о 17:00.